Найбільші суперечки серед депутатів сьогодні під час 23-ї сесії Чернігівської міськради викликало питання ухвалення програми підвищення народжуваності. Попередньо за ініціативи міського голови Владислава Трошенка пропонувалося винагороджувати грошима матерів за народження лише третьої дитини. Спершу він пропонував суму у 5 тисяч гривень, потім у 10. Проте депутати вирішили, що цих коштів замало. За третю дитину запропонували виплачувати 20 тисяч гривень. Не захотіли обділяти матеріальною допомогою і матерів, які народжують вперше або вдруге. У нас є пропозиція виплачувати за народження першої дитини 5 тисяч гривень, другої дитини 10 тисяч гривень і за народження третьої дитини 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день народжуваність в місті Чернігові 2,5 тисячі дітей. Якщо помножити в середньому на 10 тисяч гривень, то це буде приблизно 25 мільйонів гривень на рік. Депутати цю правку підтримали. Пропонувалося також проводити виплати за фактом народження дитини, за випискою з пологового будинку та свідоцтвом про народження, виключити таким чином необхідність рішення комісії. Якщо приймаємо рішення всім платити, то всім платимо. Для чого комісія повинна бути? Незрозумілий механізм. Все-таки комісію, яка вирішуватиме, чи надаватимуть гроші конкретній родині за дитину, залишать. В неї входитимуть соціальні робітники. За побажанням також і депутати. Міський голова заявив, що не хоче огульної роздачі коштів сім'ям алкоголіків, які витратять їх на горілку, а не на дитину. Після прийняття програми буде затверджений склад комісії і буде затверджені критерії, по яким будуть видаватися ці кошти. А саме, я стою на позиції, можливо, це негуманно звучить, але ця позиція практично є втіленою в Білорусі. Не огульно видаються всі гроші. Гроші видаються сім'ям, які визначать саме комісійно визначаться. А суть така, щоб ми не стимулювали, скажімо, народжування дітей в асоціальних сім'ях. Зазначимо, за програмою допомога надаватиметься саме чернігівським родинам. З міського бюджету не витрачатимуть гроші на матерів, які приїхали народжувати з області. Проєкт програми депутати ухвалили 32 голосами «за». Кошти з міського бюджету почнуть виділяти вже найближчим часом.